Добрий ранок, 6:45 на СТВ, час перших фактів. В Одесі більше 2 годин гасили пожежу у популярному нічному клубі «Трумен». Вогонь спалахнув напередодні близько 11 вечора на пляжі «Дельфін». За попередніми даними, горіла площа понад 400 квадратних метрів. Розважальний заклад літній, тож на момент займання не працював. Як повідомили в ДСНС, загиблих і постраждалих немає. Ситуація на фронті за минулу добу стабілізувалася протягом дня. Ворог лише двічі порушував режим тиші. Біля Опитного російсько-окупаційні війська використали стрілецьку зброю. З гранатометів і кулеметів обстріляли Новоолександрівку. На щастя, обійшлося без жертв. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. Кіпр – перша країна Європейського Союзу, яка зберегла можливість в'їзду для українців, повідомив очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Умови незмінні – повна вакцинація та негативні тести, які необхідно робити до та після прибуття в країну. Також Бельгія, яка напередодні повідомляла про заборону в'їзду туристам з України, все ж лишила за нами право на подорожі. Для цього потрібен сертифікат про вакцинацію, який прирівнюється до європейського. Очікується, що більшість держав ЄС теж залишать відкритими кордони для вакцинованих українців, попри переведення нашої держави до червоної зони. Нелегали зі Сходу, яких Білорусь намагається незаконно доправити на територію ЄС, можуть спробувати піти через Україну, якщо Європа достатньо щільно перекриє кордон, заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Напередодні дві великі групи мігрантів по кілька десятків людей застосували силу, пробили прикордонний паркан і прорвалися на територію Польщі. Польським прикордонникам вдалося завернути назад тільки частину з них. Тисячі мігрантів отаборилися зараз біля кордону Польщі та Литви. Європейці терміново шукають рішення проблеми, бо навчені попередньою міграційною кризою, яку влаштував Путін після введення своїх військ до Сирії. Він тоді спрямував потік мігрантів до ЄС у відповідь на санкції. Польський прем'єр звертає увагу, що нині ситуація розвивається за таким же сценарієм. Тож за всім, без сумніву, стоїть Кремль. Неоімперська політика Росії прогресує, ми це бачимо чітко. Ми спостерігаємо за цими кроками, вони поширюють її різними діями протягом тривалого часу. Але цей останній напад Лукашенка, а він виконавець, його господар у Москві, і це президент Путін, свідчить про рішучі наміри втілити сценарій відбудови Російської імперії. Не раніше 2025 року американське космічне агентство НАСА відклало плани висадки астронавтів на природний супутник Землі Місяць. Причиною називають технічні ускладнення, а також нещодавній судовий процес. Мета, заявлена за адміністрацією Трампа щодо висадки людей у 2024 році, не була обґрунтована технічними спроможностями, заявив очільник НАСА Білл Нельсон. А суд, про який йдеться за позовом компанії Джефа Безоса Blue Origin щодо контракту на будівництво місячного модуля, який дістався компанії Ілона Маска SpaceX. Минулого тижня Безос у справу програв, однак підготовку місії на місяць слухання сповільнив. Україна та США додадуть сигнал Росії, що єдині в протидії агресії. Сьогодні дві держави підпишуть нову хартію про стратегічне партнерство, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Сьогодні у Вашингтоні державний секретар США Ентоні Блінкен прийме Дмитра Кулебу і після переговорів новий документ підпишуть. Попередня хартія була ухвалена ще у 2008 році і відтоді не переглядалася. В сучасних умовах підписання нової угоди продемонструє, що Україна має союзників та партнерів, які готові в разі розширення російської агресії, змусити Кремль заплатити високу ціну. Відсьогодні столична Бесарабка частково стане пішохідною. Проїзд автомобілів заборонили саме Бесарабським проїздом. Щоправда, про це повідомив колишній заступник голови КМДА Олександр Густєлєв у Фейсбук. Рух автотранспорту від бульвару Тараса Шевченка до вулиці Басейної дозволяється лише через Велику Васильківську та Павла Скоропадського. Мер Києва Віталій Кличко також анонсував, що вже наступного року розпочнеться масштабна реконструкція вулиці Хрещатик. І на це з міського бюджету витратять понад 1 мільярд гривень. Кличко пообіцяв нові переходи, нову плитку та збереження хрестоматійних столичних каштанів. Сьогодні в Україні буде сонячно, але прохолодно. Вночі заморозки, найтепліше на заході – 8-9 градусів. Звідти більш тепле повітря поступово поширюватиметься країною. У південних приморських областях – до плюс 7, в центрі, на півночі та сході повітря прогріється до 5-6 градусів. У Києві сьогодні синоптики прогнозують суху, сонячну, малохмарну погоду – 3-5 тепла.